Грип продовжує атакувати дітей і підлітків. Лише за добу в одеських школах закрили 18 класів. Відтак їхня кількість зросла до 161. Про це повідомила директор міського департаменту освіти і науки Олена Буйневич. Зупинили навчання через велику кількість хворих на грип і ГРВІ. Медики закликають батьків не відпускати до шкіл і дитячих садочків малечу в разі, якщо буде помітно хоча б найменші симптоми нездужання. Епідпоріг в Одесі перевищено на понад 10%. Нагадаємо, більшого містом ширяться віруси А і Б з переважанням грипу типу А H1N1.